Колись у селі Нересниця була велика дерев'яна школа. Сюди довозили на навчання учнів ще з 3 населених пунктів. На території села збудували навіть гуртожиток для учнів здалеку. Однак з роками школа стала аварійна. У 80-ті роки її знесли, а гуртожиток переобладнали. Він побудований в 1976 році. Такі в нас невеличкі приміщення, де навчаються наші учні. Ось от у нас є клас, в якому навчається 21 учень. А зараз ми з вами підійдемо до старого корпусу, це наш другий корпус. Цей корпус був заснований у 60-х роках. Приміщення непристосоване та старе, класи тісні, немає в школі спортзалу, частина будови вкрита тріщинами. І дивлячись на такий стан школи, трохи страшно, наскільки покриття потім буде руйнуватися. То, що ми маємо самий кирпіч. В колишньому гуртожитку навчаються учні старших класів. Їх більше 500. Для перчачків переобладнали дитячий садочок. Тут ситуація не краще. Ось постелі видно, оце розділу. Кабінет завідуючого дитячого садочка, це був кабінет медичної сестри. Тут був коридорчик, а ось там, бачите, навіть труба одна стоїть і труба витяжка. Друга – це були каптерки, де складали відра, тряпки, швабри. Такі господарські приміщення були. З роками дітей в Нересниці стає все більше. 5 років тому паралелей було тільки 2, нині 3. Тому на уроках діти змушені за партами сидіти по 3. Батьків турбує і стан подвір'я у закладі. Так, це якась складовка тут, походу. Бачимо, що школа стара, що взагалі потрібна нам в селі, потрібна ж нова школа. За 50 метрів від школи – цвинтар. Туалети тут на вулиці. У подвір'ї проходить теплотраса, а ще у дворі стоїть електричний щит. Ну, от такий у нас трансформатор, так от функціонально. Тут є ворота, кстати, якісь відкривають, то мог зайти легко. Зайти, в принципі, дивіться. От що тут стоїть зайти? І все, і ви там, от площадка, і ви там. Тим часом на території села проростає чагарниками будова нової школи. Будівництво нової школи стартувало у 1994-му. За 3 роки робіт звели 3 поверхи головного корпусу, 1 лівого та правого. Майже готовим був і спортзал. Однак через деякий час будівництво зупинили, а збудовану школу довелося розібрати. Внаслідок атмосферних впливів, тому що не було поставлений дах, атмосферні впливи, фактично пішло руйнування цегли. І відповідно приїжджала державна комісія, яка зробила висновок, що корпус треба розбирати і будувати від початку. Ми зробили державну земельну ділянку за територіальну громаду, це 2,5 гектара. По проєкту було передбачено і кочегарка, спортзал, стадіон, басейн, як у другу чергу. Ну і після цього було розібрано ці 3 корпуси і ці довгобуда. Будівлю розібрали, знову звели, цього разу тільки 1 поверх. А у 2012-му фінансування проєкту зупинили. Тож громада так і не дочекалася школи. І куди тільки не зверталися з проханням відновити будівництво. Зверталися ми до адміністрації президента, Закарпатська обласна державна адміністрація, управління капітального будівництва, департамент фінансів Закарпатської області, департамент освіти і науки Закарпатської області. На жаль, ніяких зрушень по будівництву школи не було. Доля школи залежить від керівників держави, кажуть в обласній адміністрації. Цьогоріч 80 першачків на Ресниці, вочевидь, сядуть знову за парти по 3. Батьки ж не покидають надії, що їх таки почують. Сформували чергове звернення до Кабміну. Чекають позитивних висновків вже цьогоріч. А чи дочекаються, покаже час.